вперше відчула такий зв'язок з мамою. І саме тут, де вона жила багато років тому. Тільки цього разу ми знаємо, хто тато. Ти вагітна? Так, вагітна. Ну, як завжди. 20 років жодного тата, і раптом їх аж троє. Ти моя мама. Я тебе дуже люблю. Не пощадили вас роки, сер. Хоча старість вам личить. Так, як дереву, вину і сиру. Я впораюсь. Головне – бути хороброю, як мама в ті часи. I was cheated by you. Я Біл. А я Дона. You know світ великий. So я хочу мати спогади. Допомогти? Look at me now. Вона сумує за коханим. За котрим? Ми щойно познайомились. А ти типу не така чи що? Звісно, не така. Зазвичай. Дамо жару! Вона не боялась, тому що була не самотня. У неї була я. Про дитину поки що нікому не кажіть. Я сказав тільки Білу. А я тільки Гаррі. А я тільки багатьом людям. Все, починаємо гулянку. Бабусю, тебе не чекали. То в цьому ж найбільший кайф, дитинку. I should not have let you go.